Вітаю вас, мої дорогенькі. Ви тільки подивіться, яка в мене колода. Це одна з найстаріших колод. Я на ній дуже багато передивилася доль людей. Ось. І вона дуже багато знає. В неї досвіду стільки, що вистачить на всіх підказок. І вона нам сьогодні розкаже просто те, що хочуть розповісти вищі сили для тебе. Я перетасую її добре, з великою повагою саме до цих карточок, 78. Ось. І до тієї інформації, яку вони вміють видавати. Подивимося, що тобі хочуть сказати взагалі вищі сили. Вони такі, здаються, брудні, ні, вони потерті дуже. Що тобі хочуть сказати вищі сили? Починається новий етап твого життя. Починається певний етап твоєї дестабілізації. Але, дивися, ця дестабілізація, вона тимчасова, хоча й дуже тривала може бути. Чому? Тут іде позиція, коли ти розвиваєш свої якісь якості жіночі, і виходиш з... Дивись, тут етап за етапом іде. Це новий етап твого життя, коли ти руйнуєш себе як тобі сказати? Тобто ти виходиш з тіні. Виходиш з тіні, руйнуєш себе як тіньова особа. Ви дивіться, що робиться. Це не тільки новий етап. Це зовсім величезні, можна сказати, пертурбації. Щось таке буде досить скоро, тому що тут нульовий аркан, другий. Тут через перший перескочивши, ти йдеш до того, що зачищуєш буквально старе в своєму житті і виходиш на новий шлях. Це якийсь такий стрімкий розвиток. І ця стрімкість, вона навіть більше, ніж стрімкість, це якийсь такий потужний процес руху, коли старе буде відходити, помирати. В твоєму житті це будуть відходити і люди, які тобі заважали на твоєму шляху. Ну, я не кажу, що вони фізично відійдуть. Ні, це просто в твоєму просторі їх не буде. Не будуть старих друзів, так називаємих, як кажуть. Не буде чогось того, чого тобі не потрібно в новому житті. Це якесь нове життя в тебе починається. Все. Тут я ще більше скажу. Тут по цим 5 карткам, я скажу, тобі запропонують руку і серце. Якщо ти дуже довго була в ситуації другого старшого аркану, це все-таки передує імператриці, тобто другий старший аркан в такій комбінації, руйнуючийся, так, він показаний як дівчина, так, дівчина незаміжня, яка переступає поріг і стає заміжньою. Але тут не показано поки що імператриця, тому що ти не прийняла рішення. Але тут іде в тебе буквально як зносить дах від того, що тобі пропонують. Тут у 60% тих, з ким резонують мої розклади, буде така ситуація, дівчата. Супер. Повіддаю зараз половину своїх дівчат заміж, і хто буде дивитись мій канал. Так, давайте подивимося. І так, що хочуть сказати вищі сили взагалі тут по цій ситуації. Далі. Мах. Я тільки подумала про це. Ви дивіться, він замальований весь. Це ми з дитиною роздивлялися, я показувала їй карти ще давно, і вона теж вивчала. Тому тут на 2 чи на 3 картках тут є надписи. Так, дивіться, я сказала, перескокуючи з 0 до 2 через одиницю. Тобто я ще хотіла сказати, що тут буде маг, і він виходить, цей маг. В твоєму житті з'являється маг, який, по-перше, виконуючи свої бажання, починає виконувати твої бажання. Він це вміє робити. Порахуємо кількість старших арканів і скажемо, що, напевно, потрібно завершити розклад.
Але нам хочеться пояснити тут ці ситуації, і я бачу тут короля все-таки жезлів. Це людина діюча, людина енергійна, запальна. Буває так, що вона, і це король, тобто це все-таки чоловік з досвідом і певною позицією своєю, так? Так. Що тут відбувається? От що тут відбувається? Щось такий дивний період. По-перше, тут показують, я тут бачу ще одного чоловіка, який вашому, начебто стає вашим минулим, тому що тут ілюзорні були плани, і від них потрібно відмовитися. Трійка йде. Я бачу все-таки тут трьох людей. Тут іде як трикутник, але з боку. Тобто двоє чоловіків і одна ти. Двоє чоловіків будуть в твоєму просторі як мінімум. Як мінімум. Я би сказала, ще порахувала би трьох, але я бачу, що тут, напевно, енергетика жезлового короля присутня або тут. І я бачу, що це скоріше за все. Дивися, тут пара виходить. Ти стаєш парою з кимось. І когось залишаєш за плечима безсильного. Все, закінчується щось і починається щось нове. Будь спокійною, тобі кажуть. Намагайся втриматися зараз, тому що колісниця розігналася з твого життя, колісниця твого життя розігналася дуже швидко. Біжить на всіх парах. Як можна ще пояснити оце все, що тут твориться? Знову виходить старший аркан. Так, закінчується певний період, починається новий і знову показують величезні швидкості. Тут якась Формула 1 в тебе. Починається реальна Формула 1. Бережи спокій в тій машині. Дивись, будь ласка. Імператриця виходить. Це те, що я казала. Будь готова до серйозних змін. Або тобі запропонують, і ти будеш вирішувати, або вже цей період настав. Тому що тут нульовий, він вискочив одразу. Тут більша частина старших арканів, ніж молодших. Намагайся втриматися в тому сідлі, в якому зараз знаходишся. Дихай повільно і все буде добре. А просто краще займатися чимось, якимось справами, ділами і не встрявати в певні конфлікти, тримати якісь дистанції і, по-перше, тут більше не виплескувати емоції, які можуть бути зайвими. Коли хочеш виплеснути емоцію, подихай 10 разів, а потім скажи, чи там подихай 10 разів, потім напиши. Так, оце так, оце так карти. Так, покажіть нам ще там, що нам хочете сказати. Ну, ще і такий аркан виходить, так, який показує, що точно тут щось замішано з ситуацією, коли потрібно закріпити це документально, і це, певно, буде закріплено документально. Що тут у нас? Перемога, кажуть. А чому 3 серця? От скажи, чому 3 серця йдуть? Ти чомусь не рада? Чи тобі страшно, чи тут боляче тобі? Що там таке? Ну, трійки йдуть, бачиш? Це начебто нове дихання, кудись ідеш, начебто тобі багато чого пропонують, але тут 3 мечі, 1 точно зайвий. Тут виходить все-таки 2 чоловіків і 1 дівчина. Знай одне, що тобі, я тут вже, дівчата, вибачте, але хто любить довгі розклади, не на цих картках, бо вони настільки глобально іноді кажуть, що не втримаєшся і
просто це пророчество якесь. Сонце виходить поруч з цією карткою, це все-таки, ну, дійсно, те, що ти хотіла мати якось так фундаментально основу, це, можливо, там фінансове якесь підкріплення від чоловіка, ти будеш отримувати. Тобто ти отримуєш те, що ти хочеш. Тут виконання твоїх бажань йде. Тут ріст по всім фронтам. Я би хотіла все-таки вернутися до цих 3 мечів і розібрати цю ситуацію, щоб не залишати її отак невирішеною. Подивимося, що тут за 3 мечі, чому? Один любить. Що тут за 3 мечі? І плаче. Чому ти плачеш, король? Ну, дівчата, блін, чуть телефон не зняла за штатива. Дивіться, один любить і плаче, а другий користується своєю жезловою енергетикою і пре тут до тебе аж пил курить. А хто з них тобі запропонує руку і серце? Мені цікаво. Це вже так, мені просто цікаво. Хто це? Ну, запропонує то точно, може 2. Дівчата, кого це я тут заміж видаю? Скажіть, будь ласка. Боже ж ти мой. Що це робиться? Що це за період в тебе такий починається? Напиши мені в коментарі. Бачиш, ти береш трішечки паузи і кажеш, почекайте, мені зараз не можна вирішувати такі складні питання, я зараз не той місяць, як кажуть, ну, луна не та, почекайте, будь ласка. Ну, правильно, десь воно так правильно. Ти чого тут? Скажи, будь ласка, що ти хочеш нам сказати? Поважаю цю карту теж за те, що вона дуже багато чого може попередити, якщо ви правильно сприймете цю інфу. Тут головне не проявляти таких от якостей, тому що якщо ти бачиш, що на тебе хтось біжить з таким мечем, от бачиш, то це тобі тільки здається, тому що тут за цим мечем іде... А зовсім інша енергетика, тобі просто це здалося, як то кажуть. Але все рівно, якщо тобі здається, ти просто стримуєш себе. Потрібно якось тримати себе в рамках якихось. Чому ти тут? Про що ти хочеш попередити? Так, про неправильне якесь сприйняття реальності, як незріле якесь сприйняття реальності. Показують. Так. Угу. Про що я ще попереджаю? Про певне пересування, це можливо навіть між кордоном, так? Про те, що є якась дивна зависла ситуація і щось іще, тут щось більше. Ти можеш рухатися туди, куди не потрібно, туди, куди тобі начебто немає розвитку. Туди, де є завислість або завислий. Завислий – це може взагалі людина, яка має якісь вади або проблеми. Рухайся повільно, тобі кажуть, повільно рухайся, і буде в тобі щастя. Не приймай рішення дуже швидко. Саме тут, в цій ситуації, якісь рішення, яке не ти повинна сама собі поставила і сама собі приймаєш. Ні, тут хтось тобі пропонує щось, і ти повинна дати відповідь. Тут не просто не приймай рішення швидко, тут не давай відповідь швидко. Ось так я хочу сказати. Не давай відповідь швидко, тому що рішення треба приймати швидко. Це я сама по собі кажу.
відповідь давай не швидко. Так, все, ще пару порад від цих карток. Ще пару порад. Буде якийсь скрутний період. Просто знай, що тобі в цей скрутний період потрібно взятися за розум і якось обрати свій шлях. Угу. Те, що в тебе є якісь певні страхи, це все надумане, зовсім надумане. Є людина, яка тебе кохає. І ти з нею пара. Або якщо ти зараз не бачиш і її нема, цієї людини, яка тебе кохає, всім серцем, всім душею, то тобі кажуть, що всі страхи, вони ефемерні, їх немає. Просто відкрий очі, цих мечів не буде. І те, що тобі уготована пара, тобто це людина, яка тебе буде кохати, або кохає вже. І ти з нею пара, з нею пара. Буде кінець, бачиш, кінець, там, де була зрада. І такого більше не буде. Да. Ой, дитина там в мене. Бачиш? Десяточка, це якісь такі кінцеві елементи тут у нас показуються. І прорив через це. Ну, все рівно показують пропозицію тобі. Тобі зараз небо просто якусь пропозицію дає. Пропозицію у вигляді цих чоловіків, які з'являються в твоєму житті. А, дівчата, я тут передбачаю деякі коментарі від дівчат, які пишуть, у мене взагалі нуль, там, наприклад, нікого немає поруч, ну то тобі вже дають зараз. Ти почула цей розклад, то вони тобі, напевно, вищі сили кажуть, що прийми в своє життя певний період, який буде. Якщо ти захочеш, якщо ти будеш писати або казати, що немає, то воно і не буде. Ось. А я кажу, буде. Так, дівчаточка, дорогенькі і хлопці, я дуже вам рада за те, що ви зі мною, за те, що слухаєте і сприймаєте правильно цю інформацію. Дуже дякую вам за ваші лайки, за коментарі. Дякую за те, що фінансово підтримуєте мою роботу. І хочу сказати, що Всесвіт, він дуже щедрий, і я дуже хочу, щоб він подарунками вам віддавав більше, ніж ви вкладаєте. Так і буде. Переходьте на інші мої канали, вони в описі до цього відео є. Там теж дуже багато підказок. Я намагаюся викладати не кожного, може, через день, але намагаюся якомога частіше. Працюю для тебе. А буду прощатися. Па-па.